простояв майже 10 років. З центральної площі Чернівців демонтували хрест. За словами чиновників, конструкція несла потенційну загрозу для містян та гостей столиці Буковини. Детальніше – далі в сюжеті. Вихідними з центральної площі у Чернівцях демонтували хрест. Це зробили через те, що він отримав пошкодження внаслідок стихійного лиха. Під час обстеження об'єктів по місту та усунення наслідків негоди виявлено, що хрест отримав конструктивні пошкодження внаслідок стихійного лиха. Для того, щоб убезпечити містян та гостей міста від потенційної загрози падіння цієї тимчасової споруди на центральній площі, прийнято рішення про демонтаж. Окрім того, зазначили, що дозволу на його встановлення не було. Конструкцію розмістили тимчасово, 10 років тому. Небайдужі чернівчани після Революції Гідності. Хрест поставили самовільно, без дозволу. Було звернення про те, що буде хрестна хода. І відповідно розглядається звернення щодо встановлення пам'ятника Богородиці в пам'ять жертв і героїв Майдану. В перспективі на його місці мали встановити історичну скульптуру пієти або ж статую Богородиці із сином на руках. Все обговоримо, всі будуть задоволені, всі конфесії, наша українська влада, митці, архітектори. І тоді, сподіваюся, ми побачимо повернення пієти на своє місце. У міськраді повідомили, що жодних дій щодо повернення хреста, встановлення іншої конструкції чи тимчасової споруди до них не надходило. Цього року влада планувала розпочати реконструкцію центральної площі. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.